10 травня близько 9 години ранку в СМТ Кольчино Мукачівського району трапився зсув ґрунту з кар'єру, який знаходиться по вулиці Фредішівській. Внаслідок цього два будинки повністю завалені, ще один визнаний аварійним. Зранку в Кольчині стався зсув ґрунту з кар'єру. Глина згори падала з такою силою, що на своєму шляху валила дерева та електричні стовпи. Вщент зруйновані та засипані два будинки. Ще один постраждав частково. Господиня останнього на момент надзвичайної події була вдома із маленькою дитиною. На цей момент я знаходилася вдома з маленьким. Чоловік повіз старшого у школу. Буквально за минуту було куча пилі, що я із малесенького вхопила на руки і через вікно питалася вийти. Сусід почав бігти. Куча людей на вулиці стояли, всі знімали на відео. І я вже кричала, бо я чувствувала, що тріщить дом, що зараз буде. Я навіть не знала, що відбувається. Чи... Тут вже було все у пилі. Нич не видно було. Я вікно і маленького держала на руках, прибіг сусід Владик і забрав малого на руки і мене так міг нам вийти з дому. Заблоковано глиною у будинку пані Тетяни ванну кімнату. Жінка каже, якщо б знаходилася із дитиною там, то боїться уявити, якими б могли бути наслідки. Додає, неодноразово зверталася до директора кар'єру із проханням припинити роботи, які можуть призвести до поганих наслідків. Проте людей ігнорували. Ми просили директора кар'єру, щоб не насипав, бо у нас тут діти і взагалі чи не кічиться, це трагічно. І просили, що не насипайте, бо може бути біда. Ну, це було безполезно, як видите. Каміння, да, обвалювалися, і за того ми йшли до директора в кабінет і просили, щоб такого не робили. Тому що от насипали, і всі бачили, і сусіди бачили, і ми то навіть фотографували, що от... Ну, то безполезно. Ми йому показували, що от може бути суд. Одразу почали і рятувати майно, яке залишилося у будинку, а це техніка, меблі та інша. Фундамент двох сусідніх будинків зруйнований повністю. В одному із них люди не проживали. А ось пані Мар'яна залишилася без даху над головою. Каже, вийшла на роботу за декілька хвилин до того, як її будинок завалило. Я на цей момент була на роботі. Мені зателефонувала племінниця, що пала хата, суп пішов. Не знаю, де буду. Хіба в сина тимчасово. Прокоментували цю ситуацію і в облавтодорі, якому належить цей кар'єр. Кар'єр від груднього місяця зривобубухові роботи не проводив. Кар'єр відходи не насипав. Відходів нема. Відки вони сюди взяли? Я вам говорю, кар'єру 70 років. Мені не насипали. Ніколи не насипали. Я не директор. Я не директор кар'єру. Є робочі, питайте робочі, що ви не питаєте? А колись досі попередні роки насипали там? Я не можу відповісти на це питання. Проте люди слова керівника автодору вважають неправдивими. Кажуть, неодноразово самі бачили, як відходи сипали на горі. І проводилися інші роботи на кар'єрі. То, що не йшло у продажу, то просто сипали та й все. От над нами сипали. Над нами, от там є друбілка, там є часу сипали. 2-3 роки, то точно. Буквально пару днів назад. Постійно грейдер там стоїть і друляє сюди, то бо вони ніде там розвернутися люди, з машину. Люди, які працюють там, їх питали, що ви робите там. Вони казали, були, ми собі там насипають, роблять терасу. Просили людей не сипти, бо то буде в дворі, то буде в дворі. І вони робили казали, добре, ми не будемо... Ви могли фури грузитися прямо тут із друбілки, а не вози, на складі. Бо на склад не возити, а економити бензин. А вони рішили так економити машини, зекономили, бензин, щоб прямо фури могли заїжджати і тут от загружатися щебнем. І проводилися зриви, того, що... Постоянно зриви. Два рази на місяць зривали. Територію навколо знеструмили також майже 160 дворогосподарств залишилися без газу. Працювали усі аварійні служби. Одразу була створена комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Є величезна вірогідність того, що буде другий сув, тому що ми бачимо, що є велика ще кількість того ґрунту там, і вона там взагалі не тримається. Заключення буде давати вже геодезія, але попередньо нам відомо, що там зверху працює кар'єр, і скоріш за все, що
щось там на кар'єрі відбулося, що пішов такий от сув. Ми готові в будь-який момент надати їм тимчасове житло, і зараз в області це на контролі ситуація, і скоріш за все, що ми разом з областю відшкодуємо на 100% людям. Селищний голова тут на місці, він готовий надати нові земельні ділянки людям не в цьому місці, десь в іншому, для того, щоб вони відбудували собі житло. Комісія кваліфікувала випадок як надзвичайну ситуацію техногенного походження. Кар'єр працює вже кілька років з 19 до 7 ранку. Але я привик так до роботи кар'єра, до того гулу, що я не можу сказати, він цю ніж робив чи ні. Директор кар'єру, посилаючись на власну зайнятість, спілкуватися із нашою знімальною групою відмовився. Наразі спеціалісти з'ясовують, наскільки земляні роботи вплинули на формування суву. На щастя, жертв і потерпілих немає. Люди завчасно встигли вийти з будинків. Чи понесе хтось відповідальність за ситуацію, у якій могли загинути люди, покаже час та стане відомо після проведення слідчих дій та експертиз.